на сольний концерт вас запросила народна артистка України Людмила Марцевич. Сольний концерт як театр одного актора відкриває особистісний простір душі виконавця. До програми увійшли фортепіальні твори, які є знаковими для музичної культури і знайомими та улюбленими серед вас, слухачів. Програму першого відділу починаємо знаменитою чаконою Йоганна Себастьяна Баха. В оригіналі цієї